Влетів у стовп через оковиту. Вночі у Дніпрі на вулиці Марії Лисиченко сталася автотроща. Міцубіші влетів у бетонну опору. Постраждали двоє людей – водій і його пасажирка. За попередніми даними, кермувальник був у стані алкогольного сп'яніння і не впорався із керуванням. Його та супутницю із травмами доправили до 6-ї міської лікарні. В автівці розбиті передня частина кузова та лобове скло. Правоохоронці з'ясовують обставини ДТП.